Сьогодні у нас є таке класне, мімішне, сімейне, кайфове свято. Це День бабусів та дідусів в Україні. І ми вітаємо наших телеглядачів і нагадуємо вам, щоб ви не забули привітати своїх рідних. Так, а вам тут, шановні, також досить важливо зараз взяти смартфон у руки, подзвонити своєму дідусю або бабусі, привітати їх і нагадати, як сильно ж ви їх любите, а то все на роботі, да й на роботі. А тепер, друзі, далі в ефірі зустрічайте бліци про дідусів та бабусь, повертаємося в студію і знайомимося з бабусею, яка руйнує абсолютно всі стереотипи. Що означає для вас бути дідусем? Немає. Немає? Ну так. Як виявилось, дехто ще не має своїх дітей, але цей чоловік дуже мріє стати дідусем і вже уявляє собі, як це буде. Ну, прежде всього, бути добрим дідулею. Іменно добрим, саме головне для діда бути. А які функції виконує дідусь? Ну, прежде всього, воспитательне. На жаль, я вже не маю ні бабусі, ні дідуся. Чи вони, як вони вам запам'яталися, чим саме? Передачу свого досвіду. Чого навчали? Ну, різному чому. Я пам'ятаю, бабуся в дитинстві мене навчала літери, весь алфавіт я вивчила завдяки їй. Просто розмовляли, сиділи, чайок попівали. Таке. Ну, це мудрість передусім. Мудрість і якась допомога, настанови якісь більш... Моральні, мабуть. Не професійні, але матеріальні, а моральні. Найяскравіший подарунок, який ви робили своїм дідусям, бабусі? Хустинку привіз за кордону бабусі. Вона дуже мріяла про це. Більшість, кого ми зустрічали, були дідусі, але й вони просто посміхались. Не знаю. Я ще не дідусь. Ось і бабуся, яка теж дуже мріє про онуків. Ну, от, мені кажется, це буде таке щастя. Я би хотіла дуже. Що ви будете робити? Предложу все, що я можу. У мене діти мої живуть віддільно. Але все, що я зможу тільки предложити, я їм все предложу. Що вони захотять, то я буду робити. Це означає определенний возраст. Це означає, що внуки вже ростуть. Це означає, що десь вже зустрінемо святого Михайла. Онуки мені подарунки не робили. Я їм робив подарунки, а вони мені ні. Хотіли б, щоб робили? Та нащо, хай собі живуть. У них своє життя, мені їхні подарунки не треба. То, що вони є, то вже хорошо. Наталя Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Друзі, я безмежно вам дякую за перегляд цього відео і раджу підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Матеріалу буде багато. Обов'язково залишайте свої коментарі, даруйте нам свої вподобайки, і ми будемо старатися ще більше дивувати вас щодня.